Він приходить у тихому віянні вітру і наповнює душу, втішає серця. Дух Святий, так безмежно великий, Він підтримка й опора моя. То є Бог, Він повік триєдиний, ще до створення світу ширяв. В давнину цей дух правди єдиний у серця до людей промовляв. Говорив до старшин та пророків і до вибраних Богом родів. Та сьогодні Він з кожним так діяти хоче ароматами духа плодів. Наповняти Його благодаттю і зміцняти знемоглі серця, наділивши святою печаттю, що наблизила нас до Отця. Дух Святий, утішитель наш вічний, хоч і світ цей Його не прийняв, бо не знали Його і не бачили, та щасливий є той, хто пізнав. Хто прийняв і у нім пробуває, той відчув неосяжну любов, бо її Дух Святий виливає в повній мірі і дає свій покров. Він порадник, Він наш утішитель, в нім розрада й порада душі. Він говорить до серця і навчає, наставляє в вечірній тиші. Ніжним словом обгортує душу і запалює серце служити. Дух Святий – наш вогонь надії. Він – підтримка і сила, щоб жити. Він навчає цілющої правди і про суд та гріхи виявляє. Він говорить про те, що буде, і звіщає все те, що знає. В нім духовного зросту вершини і цілющих чудес океан, пізнання і наснаги глибини. Він, мов лікар, зціляє від ран. Нам сьогодні потрібні ці ріки, цей рясний благодаті дощ, від духовної смерті ліки і міцного фундаменту товщ. Хай же нас Дух Святий наповняє, виливаючи силу свою, і в житті, і в служінні зміцняє, щоб ми вістку несли святу. Наповняючись іншими мовами, неземними з небес словами, ми міняємось Його обновами, Духа Божого святими дарами. Ми всі різні, і різні дари Дух Святий нам усім приділяє, і служіння у всіх свої. Але Дух, Він повік же той самий. Бо єдиним ми духом хрещені і наповнені духом одним. Хоч на смерть ми були обречені та оновлені духом святим. Слава Богу!